Майже 20 років пані Марія працює в Іршевській міській лікарні. Та нещодавно почула шокуючу новину. Чого мене скорочують? Я не знав. Ніхто нічого нам не каже. Казали, що ви звільнені. І все. Ти давали нам у вересню ви на сесі, що є на звільнення. Примусово. Такі ж самі пропозиції чекали і на інших працівників пологового відділення неонатального посту цієї лікарні. Нам теж треба сім'ї годувати і вшитко. 30 років проробила, чоловік в Чорнобильську доміти. Нас попросили написати заяви за власним бажанням на 0,5 ставки або скорочення керівництвом, якщо ми не згідні, на 0,5 ставки, на перехід на 0,5 ставки. Або звільняють нас по наказу. Раніше це була центральна районна лікарня. У зв'язку з реорганізацією вона стала міською. Аргументували таке рішення браком коштів у лікарні. Нібито утримувати всіх працівників немає змоги. А медичні працівники кажуть, їхнє відділення надзвичайно важливе. Цього року родилася. У нас 17 важких дітей було, недоношених, важких, які потребували інтенсивного нагляду. Тому думаємо, що наше звільнення є незаконне, тому що робота є, важкі діти завжди, дай Бог, щоб не було їх, але вони постійно є, і з цим треба працювати. Ми не згідні з нашим звільненням, ми хочемо працювати. Хочемо, а нам не дають, і все. Не дають, і все звалюють на НЦЗУ, НЦЗУ нас не оплачує. Жінки довгий час чекали на рішення, яке задовільнить всіх – і адміністрацію, і працівників. Ми вже согласні були на 0,75. Ми согласні були всі. Ну, ми були всі. Акушер, і обоє акушерський пост поділити, і сестер, ну, медсестер. Бо поділили на 0,75. Категорично проти. Він каже, такої ставки не існує 0,75. А як не існує, як я з 99-го року роблю на 0,75? За роз'ясненням ситуації вирішили піти до завідуючого лікарні. Спочатку нам сказали, що він зайнятий, приймає пологи. Коли знімальна група сказала, що зачекає, почули наступне. У нас карантин зараз, я не можу пустити. Добре? Добре. Медичні працівники звернулися до суду, адже вважають, що таке звільнення є абсолютно незаконним. Ну, перш за все, треба пам'ятати, що Конституція України та Кодекс законів про працю чітко гарантує про те, що не може бути будь-яке на власний відповідно розсуд роботодавця звільнення. Є випадки, в яких роботодавець має право застосувати звільнення. Одні з таких випадків – це ліквідація підприємства, реорганізація, скорочення штатної чисельності працівників. По-друге, це поява працівника в стані алкогольного сп'яніння, вчинення факту розкрадання, прогул, тобто відсутність більше 3 годин без поважних причин на робочому місці. Якщо ж роботодавець має бажання застосувати зменшення кількості відповідно оплати праці, то це є зміна істотних умов праці і вона допускає виключно на підставі згоди письмової працівника. Це по-перше. І по-друге, має бути відповідно працівник попереджений не менше як за 2 місяці про зміну істотних умов праці. Будь-які дії, пов'язані з фізичним, психологічним тиском щодо працівника і сторони роботодавця, щодо спонукання його написання заяв про звільнення чи відповідно зменшення заробітної плати, воно карається законом і не допускається зі сторони роботодавця. Чи адміністрація закладу піде на зустріч працівникам, які багато років віддали роботі в цьому закладі, чи все-таки це питання вирішуватимуть в суді, покаже час.